8 липня архієпископ М'ячеслав Мокшицький у парафії Святого Яна Павла ІІ у Львові освятив парафіяльний дитячий садок, спортивний майданчик та дитячий ігровий майданчик, які діятимуть при парафії. Святий Іоанн Павло ІІ сказав такі слова: «Турбота про дитину є першим і основним випробуванням стосунків між людьми. Від самого початку цієї парафії ми докладали усіх зусиль, аби робота з дітьми була пріоритетною», зазначив настоятель парафії отець Лукаш Лесняк. Найважливішими цього дня, звичайно, були діти. Прибули дітлахи та батьки із парафіяльного дитячого садка, діти, які цього дня починали парафіяльний табір, а також діти з хору «Божі перлинки». День освячення – це день вдячності Господу Богу за гарні ідеї, сили та здоров'я для виконання задуманого, а їх останнім часом дуже багато. Через дім Святого Іоанна Павла ІІ пройшло понад 7 тисяч біженців. Парафія допомагала їм понад 2 роки. За останні кілька місяців будинок капітально відремонтували, облаштували дитячі та спортивні майданчики, збудовано гарний комплекс для роботи з дітьми в парафіяльному дитячому садку, а також гарний комплекс для роботи з дітьми під час таборів та реколекцій для дітей під час літнього відпочинку і впродовж року. Ми робимо акцент не лише на навчанні та вихованні, а й на турботі про духовний розвиток дитини та батьків. Ми щодня молимося разом, раз на тиждень маємо меси для дітей і раз на місяць конференції для батьків. Крім того, ми працюємо, вчимося і розвиваємося, як і інші садки. Ми регулярно користуємося допомогою логопеда і психолога, які допомагають нам і батькам ще краще працювати із дітьми, зазначив отець Лукаш Лесняк, настоятель парафії Святого Яна Павла ІІ, про діяльність парафіяльного садка. Дім Яна Павла пройшло понад 7 тисяч біженців. Парафія допомагала їм понад 2 роки. За останні кілька місяців будинок капітально відремонтували, облаштували дитячий та спортивний майданчик. Збудовано гарний комплекс для праці з дітьми в парафіяльному дитячому садку, а також гарний комплекс для роботи з дітьми під час таборів та реколекцій для дітей під час літнього відпочинку та протягом цього року. Дав такий радісний день, таку радісну хвилу, що ми можемо сьогодні продовжувати це діло, яке було започатковане, але перебував в тому з нагоди 20-ї річниці присутності Святого Івана Павла ІІ на нашій землі, ту повні, на іпподромі. Так як пані Косик сказала, він заохочує нас, щоб ми не тільки то побудували цей костел, це місце на зустріч з Богом, але також він турбувалися про розвиток і моральний, цей людський нашій вірні, тих, які тут будуть приходити особливий спосіб і день молоді, який є майбутнє нашої церкви і нашої батьківщини. Шановні парафіяни, шановні дорогі діти, я пам'ятаю, коли цей костел був освящений. І з цього часу я дивилася, як він швидко, як парафія швидко розвивалася, і вона з самого початку була дуже активна. Я розумію, що також покровитель цієї парафії, Іоанн Павел ІІ, він завжди, як папа, був дуже активним. І це є така сила, яка йде від вашого чудового покровителя. Thank you.